Я не забуду той лютневий ранок, я не забуду ту страшну годину, коли російські гради і ракети вмить розбудили неньку Україну. Здригнулася від вибухів земля, палахкотіло від заграви небо, і кожен українець прокричав: «Війна! Війна! А нам її не треба!» Народ піднявся, сплотився, як моноліт. У нього сили духу не займати. Він не злякався варварів-катів. Йшов голіруч на танки й гармати. Ворог з кожним днем все скаженів. Рівняв землею міста і села. Він показав, яким є руський мір. Та ждала його доля невесела. Той звір скажений врешті зрозумів, що наш народ ніколи не здолати. Жінок, дітей і немічних старих почав він убивати й гвалтувати. Такого ще не бачив цілий світ. Їм не вдалося Маріуполь підкорити. Вмирали люди, але не здались, хоча перед смертю просили їсти й пити. Чернігів, Харків, Мелітополь та Ізюм, Ірпінь, Херсон, Гостомель, Овруч, Буча. Тут ворог катував всіх, як хотів. Знущалась над людьми чума повзуча. На Сумщині відважні партизани допомагали ворога громити. І прапор український піднімали з словами: «Нас ніколи не скорити». І Миколаївщина мужньо теж трималась. Весь час лунав там український гімн. Атаки ворога відважно відбивали. Був прикладом для всіх Віталій Кім. А серце України, Київ мій, був гордий і незламний, як ті кручі. Ти вистояв, бо так Тарас ще заповів. Оберігав тебе, Дніпро ревучий. Про президента я скажу окремо. Таких, як він, ніколи не зламати. Тепер такого лідера-актора усі країни світу хочуть мати. Росія, ти жорстока, ненаситна. Тобі ніколи нас не зрозуміти. Назло тобі в підвалах і підземках народжувались українські діти. Ці діти вже не знатимуть війни. Ми будемо процвітати, в мирі жити. Ми піднімемо країну із руїн, бо звикли ми лише добро творити. Я проклинаю в світі війни всі і тих, хто війни ці розпочинає. Хай запанує на планеті мир. Гімн України на весь світ лунає.